8 тисяч доз вакцини «Пентаксин» проти дифтерії, кашлюку, правцю, поліомієліту та гемофільної хвороби та 5 тисяч доз вакцини «ММР ВАКСПРО» проти паротиту, кору і краснухи. Такий гуманітарний вантаж передали угорці Закарпаттю у рамках співпраці. Ми продовжуємо діяльність, розпочату минулого року, і в якості хорошого сусіда намагаємося надавати допомогу там, де її потребують. Постійно допомагаємо Україні, коли є потреба, в тому числі і у вакцинах. До 2022 року ми вже передали Україні вакцин на суму понад 660 мільйонів форинтів. Цього разу на суму 76 мільйонів 620 тисяч форинтів. Україна та наші українські друзі завжди можуть розраховувати на нашу допомогу. Потреба у вакцинах була озвучена керівництвом краю, експертами у сфері охорони здоров'я та угорськими депутатами облради ще влітку минулого року. Гуманітарну допомогу сформували із запасів Угорщини та передали Закарпаттю. Це надзвичайно важливо, тому що під час війни, у 2022 році, ми звертались до всіх за допомогою, тому що ми не зрозуміли, чи взагалі постачальники вакцин зможуть поставляти в такий важкий час для країни вакцину. Тому розіслали всі запити, і багато хто відгукнувся, в тому числі і Угорщина. І зараз ця частина вакцин, майже 13 тисяч доз, надійшли на запит, на який ми просили ще у 2022 році. В загальному близько 100 тисяч доз вакцин ми отримали саме від Угорщини з 2017 року. Це надзвичайно потрібно, тому що у нас є вибір. І в кожної мами є вибір, якою вакциною щепити дітей. Ви знаєте всі, як особливо закарпатці чомусь так ставляться з осторожністю до вакцинації. І це проблема для нас всіх. Тому зараз у нас є багато вакцин, є різних вакцин. Тому зараз нарікати на те, що щось не так або вакцина не така, зараз вже немає ніякого сенсу. Гуманітарний вантаж доставлять у обласну інфекційну лікарню, а далі вакцини будуть розподілені по районах краю. Угорщина долучається до програми імунізації дітей Закарпаття із 2017 року. Раді, що отримали зараз комбіновані вакцини. По державним програмам ми забезпечуємося з Міністерства охорони здоров'я, але батьки віддають пріоритети комбінованим все-таки вакцинам європейського виробника. І це завжди для мами є безпека з одного боку, а з другого боку менший стрес для дитини, коли ти одною ін'єкцією робиш зразу захист від 5 дитячих інфекцій. Це свідомий вибір батьків щодо обрання, скажімо так, здоров'я або бути здоровими своїх дітей. На жаль, Закарпаття не було лідером щодо прихильності до вакцинації, але останнім часом все ж таки збільшується бажання і свідомість батьків вакцинувати своїх дітей. Так як Україна є європейською державою, я сподіваюся, що і ми будемо настільки свідомі, щоб вакцинувавшись, ми були б здоровішими, здорова нація. Варто нагадати, вакцинація – дієвий спосіб захистити дітей від інфекційних хвороб та їх наслідків, а колективний імунітет ефективний на рівні 96-98%. Закарпаття наразі досягло 76%.